вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні Олег Осуховський, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Рівненщині, голова фракції «Свободи» в Рівненській обласній раді. Доброго вечора, пане Олеже. Рада вас бачити в нашій студії. Дякую. Хочу принагідно привітати з Днем Свободи, який святкували в Україні днями, які вже минув. Чи святкувала цей день, власне, «Свобода»? А ви знаєте, що ми завжди відзначаємо такі дні, тому що в ці дні була так звана помаранчева революція, але це насправді була національна революція. Це не була революція там когось, якогось одного лідера, а це була насправді національна революція, вибух такий, знаєте, з середини всього українського народу. І вони, люди, пішли на майдани і в Києві, і в Рівному, і у Львові, і в Донецьку, і Дніпропетровську. Тобто по всій Україні була така власне ситуація, що потрібно було захищати честь і українську державу. І, власне, що направду хотілося після тої помаранчевої революції, так званої, тобто, щоб щось в країні змінилося. Але насправді нічого не змінилося. Тобто, як були ті кучмісти, так і осталося. Як були комуністи, так і осталося. І до нинішніх часів. Тобто, Україні потрібно змінювати еліту. Еліту, владну еліту і в Рівненській області, і загалом. Тобто революція не завершена, на вашу думку? Я думаю, що революція не завершена, і судячи по тому, яка зараз ситуація соціальна, зокрема, в Україні, і що із чорнобильцями, із афганцями, із підприємцями, що зараз нищить малий і середній бізнес. Власне, у них зростають протестні настрої, і протестний електорат – це електорат свободи. Але чи саме підприємці, чорнобильці, чи вони є прихильниками вашої політичної сили? Ви знаєте, ми підтримуємо всі соціальні такі вибухи в Україні, тобто і підприємців, і афганців, і чорнобильців. Тобто ми підтримуємо їх, тому що, направду, ті люди, якщо взяти чорнобильці, ну, ви знаєте, що, як правило, їм нелегко, тому що вони постійно хворіють, тому що нахваталися в той час радіації, і їм потрібно оділяти найбільше уваги, найбільше фінансової підтримки. Що зараз влада, прийшовши нова влада, забрала в них і пільги, і не сплачує їм їхні пенсії. І вони, власне, зараз, як то кажуть, вибух такий пішов по всій Україні. Звичайно, що ми їх підтримуємо і будемо надалі підтримувати. До речі, чорнобильці Рівненщини пікетували обласну державну адміністрацію і дали вимоги до Василя Берташа. Якщо він не виконує ту вимоги, вони також вимагають відставки Василя Берташа, голови Рівненської обласної державної адміністрації. Вони передали це звернення в адміністрацію. Як цього вимагала днями і «Свобода», власне? От якого результати очікували? Що Берташ напише заяву і піде? Ну, власне, це, що зараз робиться в області, можливо, і так треба було і зробити. Тому що ви знаєте, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», у нас є фракції в кожній районній раді, ми представлені в міських радах, в міській Рівненській раді і в обласній раді. Тобто і наші депутати з першого дня почали, знаєте, як ми йшли з таким гаслом, що ми не дамо красти, не дамо розкрадати державні кошти. Тобто кошти платників податків, кошти наші, українські. І власне ми почали, як то кажуть, лізти туди. І, знаєте, це таке осинне кубло розбурхувати. І вони, звичайно, спробували вжалити. Так, і вони попробували вжалити. І, власне, якщо взяти навіть за останній час, я подав депутатський запит в контрольно-ревізійне управління Рівненського області. Ну, і просто був шокований, що за десь більше трошки, чим за 2 роки порушень неефективно використаних коштів в Рівненській області більше 700 мільйонів гривень. Ось ви можете уявити, це можна було покрити всі чорнобильські пенсії, це можна було і якесь соціальне житло робити, і молодіжне житло, і підприємці. Ну, тобто маса можна було зробити за ті гроші. Масштабах області 700 мільйонів. Добре, це половина річного бюджету.
І власне, ми після того, що свобода, як взяти, тобто в міській раді почала викривати ті злочинні схеми, ви знаєте, щодо продуктів, закупівель в дитячі садочки, капусти по 13 гривень, картоплі по 7 гривень. Після того, як почали розкривати ті земельні афери в Рівненській міській раді і інші такі факти, тобто, що вони зробили? Вони вчинили, по суті, проти свободи і проти рівнян такий терористичний акт. Підпалили машину голові міської організації, депутату міської ради Олексію Бучинську, який, власне, викривав ті злочинні схеми в Рівненській міській раді. І, власне, ми це пов'язуємо власне, з політичною діяльністю Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Рівному і на Рівненщині. І, зокрема, ми говорили з МНСниками, тобто, так, вони кажуть, якщо би машина вибухнула, не дай Бог би там був ще газовий балон, то би вибух і осколки би полетіли в радіусі 200 метрів. А машина стояла біля дитячої спортивної юнацької школи, де величезні вітрини і де дітки займалися гімнастикою. Ну, тобто, дякувати Богу, що йшов колишній міліціонер і швидко зорієнтувався, побачив того злочинця, який кинув бутилку, знаєте, на капот, де є такі решіточки, де воздух машина, і вона ця вся рідина потекла всередину, тобто в салон почала проводка горіти, капот, ну і дах, і власне він зорієнтувався і не побіг за ним, а побіг за вогнегасником, і таким чином вдалося, можливо, як то кажуть, могла бути велика трагедія. Запобігти біді. Олеже, ви кажете, вони спалили, вони дуже узагальнено звучить. Що каже з цього приводу міліція? Хто ці вони? Знаєте, ми все бачимо і знаємо, що всі цей, особливо цей випадок, веде все ж таки владні кабінети. А вже міліція зараз має відповідно провести розслідування. Я наскільки знаю, вона зараз і проводить розслідування, тому що ця справа, ми і звернулися до голови СБУ України, і, зокрема, і в адміністрацію президента, щодо, як ми пікетували адміністрацію президента. Тобто воно, напевно, і під контролем в Києві, і вони мають провести адекватно слідство і запобігати таких, тим більше, що це, знаєте, я буквально день чи два перед тим випадком був на радіо Трек, так, і сказав, що дійсно, що нам погрожують, що але ми не боїмося. І власне вони прорахувалися, тому що вони мусили знати, що ми є українські націоналісти, що ми не боїмося ні підпалів, ні якихось провокацій проти себе. Ми, наоборот, стаємо сильнішими і, знаєте, і боремося за правду, і справедливість, і за кожного мешканця, і за громаду. І я рахую, що і будемо і далі підтримувати, незважаючи на такі випадки, на інші, будемо боротися і обов'язково переможемо і зробимо, щоб... Власне, це підпал справді, схоже, вас нічому не навчив, тому що от там є таке питання, будівництво автозаправної станції Білі Криниці на водогоні, фактично. Я знаю, що «Свобода» там таку собі схему розкрила на цьому місці, і зараз ви вимагаєте громадських слухань з цього питання. То, ну, що відбувається? Довелось довести цю тему до завершення якогось? А власне зараз щоб не було так, автозаправки просто на водогоні, те, що заборонено. Ви розумієте, ну це вже найвище таке міра неподобства такого, тому що йде стратегічний водогін з Гощі Горбакова, так, на Рівне, і вони собі вирішили побудувати, не знаю, хто вони, напевно, бо прикривається... Знову вони, влада прикривається, тому що дає різні довідки, різні, тобто, підписи стави під тими документами, щоб все ж таки там була побудована заправка. І знаєте, мене взагалі навіть дивує, тому що це є стратегічний водогін, так, який поставляє воду все Рівне, а вони собі будуть заправку. І знаєте, нікому до того діла нема. Ні
ні меру міста, ні голові обласної організації, ні голові районної організації, бо це Рівненський район. Нікому до того діла нема. Одна свобода, ну, це ясно, це є наша справа, і ми захищаємо, і ми не дамо там побудувати заправки, так як ми не дали побудувати на вулиці Соборні, в рекреаційній парковій зоні, і інші заправки ми не дали побудувати в місті, зокрема на Басівкуті, і ми не дамо там. От, власне, зараз було порушення депутатським корпусом в Білокерницькій сільській раді, і зараз ми все ж таки вимагаємо громадських слухань, щоб на ті громадські слухання прийшли прості люди, а не депутати, які, напевно, заангажовані. І будемо вимагати все ж таки, щоб там заправки не було. Тому що, собі уявляєте, залізобетонна труба закопана 1.5 метра землею, прикидали, і там будуть їхати навіть ті 40-тонні, 50-тонні фури кожного. Звичайно, що труба може не витримати від вібрації, чи лопнути, чи зміститися, і тоді, по суті, катастрофа на все місто. І якщо ще зима, не дай Бог, мороз 20 чи 30 градусів, тобто, ну, повно може бути біда. Тобто фінансові інтереси все-таки можуть переважити здоровий глузд. Ви цього боїтеся, я так розумію? Ні, ми не боїмося, тому що, знаєте, не все вирішується фінансами. І я навіть, як депутат обласної ради, на сесії обласної ради попереджував, де сидять голови адміністрації, мери міст, там ззаді депутати обласної ради, я кажу, що рано чи пізно влада це зміниться, бо влада зараз прикриває всі корупційні схеми, які коються в Рівненській області і в місті Рівному. Але прийде нова влада, і треба буде відповідати за тих 700 мільйонів, які неефективно використали. Треба буде відповідати за ті заправки, треба буде відповідати за ті всі корупційні діяння, які скоєні, зокрема і навіть в місті Рівному. Так, от зараз, до речі, Василя Бер. Те, що останнім часом зачепили, Володимира Хомка щось призабули. Чи продовжується протистояння? Це, ви розумієте, що в місті, тобто на Рівненщині, сформувався такий кримінально-олігархічний клан. Свій такий власний, невеличкий. Так, який прикриває, власне, та влада. І звичайно, що ми зараз їх викриваємо. І от якщо взяти навіть в місті Рівному, так, тобто ми не даємо, щоб підвищувалися тарифи на комунальні послуги. А власне, вони підвищують тарифи, так, в місті. А от я зараз зачитаю, тобто ми маємо також дані СКРУ, так, які є порушення. Ефективно використовуйте кошти, і не треба буде людям платити більше. Як приклад, так, приведу. Рівне облводоканал, так, 27 мільйонів, 123 тисячі гривень неефективно використаних коштів. Так само ЖКП Покровське, так, порушення на 23 мільйона 343 тисячі гривень. Білокриницька сільська рада, яка дає дозволи, такі 1 мільйон 344 тисячі гривень. Управління ЖКГ виконавчого комітету Рівненської міської ради 897 тисяч гривень. КП «Теплосервіс» ВК Рівненської міської ради 1 мільйон 161 тисяча гривень. Маса таких прикладів, от я кажу, от є тут от на 700 мільйонів, оце ми передали так само в адміністрацію президента, хай розберуться там, хай подивляться, що робиться, зокрема, в Рівненській невеликій порівняно області. Я собі уявляю, що в інших областях робиться, але нас зараз саме цікавить, ну, звичайно, і вся Україна, але зараз саме ми розкриваємо ті злочинні діяння в Рівненській області. І, власне, ми пікетували адміністрацію президента і вимагали відставки Василя Берташа, так само, як президент звільнив нещодавно голову Львівської обласної державної адміністрації, Запорізької голову державної адміністрації. Так само ми вимагаємо звільнення голови Рівненської обласної державної адміністрації, тому що такі порушення, які є зараз в області, це не тільки 700 мільйонів гривень, це є і інші порушення, які є і голови адміністрацій, які собі дозволяють перевищують свої службові, тобто, обов'язки, зокрема, і в Корці, фінанси, і в Березно, і в Радивилові. Тобто мусимо це робити, тому що це є і захист громади, і власне, знаєте, громада
йде в якісь, тобто, правоохоронні органи, і вони, правоохоронні органи, деколи не можуть їм нічого сказати. Навіть є така інформація, йдіть до свободи. Тільки свобода може допомогти, тому що свобода це піднімає в засобах масової інформації, в зверненнях прокуратури, СБУ, міліції, адміністрації президента, в Генеральну прокуратуру. І, звичайно, що вони бояться. Вже, напевно, зараз ті казнокради, які крадуть мільйонами з державного бюджету, перш за все, чим вкрасти, вони думають, а як свобода дізнається, а що буде? Навіть якщо взяти з тими закупівлями в дитячі садки тих овочів, так? Голова тендерного комітету, виявляється, судима. В вересні її дали умовно, але вона далі продовжує бути головою державного, ну, тобто міського тендерного комітету. І що ви думаєте, що це міський голова про це не знає? Звичайно, що знає. Наші депутати вимагають звіту перед громадою міського голови. Міський голова і депутати, зокрема і ті тушки, які попереходили, не голосують. Голова не хоче звітуватися перед громадою. Наші депутати вимагають, тобто в зв'язку з тим, що є стільки порушень, стільки розкрадання державних коштів, зокрема міських, вимагає, тобто премії обрізати заступниками голови. Вони не хочуть. Вони хочуть получати величезні зарплати, премії і ще, окрім того, неефективно використовувати кошти. Хотіла ще запитати, 26 листопада в Україні вшановуватимуть пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій. В суботу у нас на Майдані Незалежності відбудеться акція. Чи долучиться Свобода? І хотіла би запитати одразу, чи не буде це в такому разі, якщо будуть організовувати політичні сили, чи не буде тут політичного підтексту такої акції? Ну, ви знаєте, що тут не може бути політичного підтексту, тому що це є, знаєте, такий день пам'яті всієї України, тому що загинули насправді від тих тиранів мільйони українців, знаєте, від Голодомору, від політичних репресій, від політичних вбивств, від тої просто диявольської такої, знаєте, тої комуністичної системи. І, власне, це буде вшанування тих людей, які насправді невинно віддали життя за Україну, але повірте мені, що їхні душі, мільйони їхніх душ є над нами, і вони зараз за нас моляться, щоб Україна була такою сильною державою, незалежною, щоб українці жили добре на своїй багатій українській землі. Ти в такому разі, тоді без жодного політичного підтексту, просто як вияв громадянської свідомості, запрошуєте усіх прийти на 15:30 на Майдан Незалежності цієї суботи. І щоб завершити все-таки на якійсь оптимістичній, позитивній ноті, даю можливість буквально на хвилину, не більше, чогось гарного рівнянам традиційно побажати. Ну, насамперед, знаєте, я би хотів побажати рівнянам всім, знаєте, не все так в нас ще погано. Я думаю, що в Рівному, в області і в Україні зараз є зміна поколінь. І приходять ровесники незалежності, які народилися вже в незалежній українській державі. І я думаю, що все ж таки ми впораємося і будемо будувати сильну українську державу. І перш за все, знаєте, зараз також ще йдуть парламентські вибори. Звичайно, що зараз буде дуже багато, вже вони почалися, різних провокацій зі всіх сторін. Зараз, напевно, повилазять ті всі мішки з грошима зараз і почнуть купляти людей направо. Але, знаєте, українців зараз вже дуже-дуже важко купити і обманути. Якщо будуть давати, звичайно, хай українці беруть, тому що вони дають наше, тому що вони спочатку вкрали, а тепер будуть давати. Вони тепер будуть відкривати якісь благодійні фонди, будуть робити якісь, тобто, майданчики. Хай роблять. Знаєте, наше таке кредо, що нас виборча кампанія починається на наступний день після виборів. Ми кожного дня послідовно допомагаємо людям. У нас працює громадська приймальня і в Рівному, і по районах, де є наші депутати. А кожному українцю, кожному рівнянину, мешканцю Рівненської області хотів би побажати саме основне міцного здоров'я, того сильного нашого українського духу,
Ну і хай Бог благословляє вас, ваші родини і свободи, знаєте, як я кажу завжди, свободи духовної, свободи фізичної і свободи економічної. Дякую. Дякую за участь у нашій програмі. Це були побажання від Олега Осуховського, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Рівненщині і голови фракції «Свободи» Рівненській обласній раді. Це була програма «На часі». Усім гарного вечора. Побачимося.